Вітаю в ефірі новини громади. Далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. У Нетішині закрили дитячий садочок. Через виявлення коронавірусу в одного з працівників дошкільний навчальний заклад перебуватиме на карантині 2 тижні. Про це заявив міський голова Олександр Супрунюк. Окрім того, очільник міста закликав громадян бути пильними та при найменших проявах хвороби обов'язково звертатися до лікарів. Особливо це стосується дітей, які після літніх канікул повертаються з інших міст та регіонів. Також мер наголосив, що навчальний рік у Нетішині розпочнеться вчасно. Полонська ОТГ незабаром похизується ще однією новою дорогою. Тендер на ремонт понад 5,5 кілометрів відрізку Ганусино-Полони-Гриців уже проведено. Наразі підписують необхідні документи. До слова, минулого року у Полонному відновили ще один автошлях. На капітальний ремонт понад 3 кілометрів дороги Шепетівка-Чуднів-Бердичів, котра проходить у тому числі через територію Полонської ОТГ, з державної казни витратили 34 мільйони гривень. Крім того, ремонти автошляхів в ОТГ проводять і за кошти місцевого бюджету. Щорічно лише на ямковий ремонт витрачають близько 500 000. Полонська ОТГ незабаром зможе похизуватися іще однією новою дорогою. Близько 30 мільйонів з державного бюджету піде на реконструкцію місцевого автошляху Ганусино-Полонне-Гриців. По суті, ця дорога з'єднає 2 населених пункти – Ганусино і Адамів. Це стратегічно важливо, переконує профільний заступник міського голови. Адже, каже, саме цією дорогою адамівських дітей довозять до Полонської школи. Ми тією дорогою возимо дітей в школу. Єдина проблема була, що коли були сніги, ми буквально ту дорогу розкопували. А тепер, якщо ми її зробимо, проблема ліквідована. Віктор Яськов каже, від початку створення Полонської ОТГ дороги тут реставрують щорічно. Капітальні ремонти у першу чергу проводять саме там, де є гостра потреба та необхідність. Та робимо там, де ходять автобуси, де возять дітей. От зробили минулому році вулицю Лео Мола, зробили вулицю колишню Енгельса, зараз Мазепи. Ну, тобто робимо дороги, ну, хотілося б, звичайно, в більших об'ємах. Окрім капітального ремонту, на території ОТГ постійно проводять поточні роботи. Щороку з місцевого бюджету на них виділяють десь 500 000 гривень. Слобідсько-Кульчаєвецька громада готується до нового навчального року. У школах та садочках кипить робота. До прикладу, у Баришковецькій гімназії та закладі дошкільної освіти «Веснянка» тривають ремонти. Тут встановлюють вікна та замінюють двері. До 1 вересня усі роботи завершать, тож діти навчатимуться у гарних умовах. Сучасні умови навчання для учнів Сатанівської ОТГ. У громаді завершують будівництво місцевої школи. Зараз проходять оздоблювальні роботи. За планами, заклад має відчинити свої двері 1 вересня. Ремонт існуючого приміщення та будівництво нового корпусу. Опорна школа у Сатанові буде розрахована на 500 місцевих школярів. Облаштовано уже приміщення їдальні, котре зараз може вмістити близько 300 учнів. Надбудували над старим приміщенням ще один поверх, тобто ще вийшло у нас ще 11 навчальних класів. І на сьогоднішній день роботи були розпочаті по реконструкції другого приміщення в березні місяці. На сьогоднішній день, як ви бачите, ми вже йдемо на завершення. Загальна вартість проекту десь коло 38 мільйонів гривень. Добудова дасть змогу розділити учнів молодшої та старшої школи у різних корпусах. Всі з нетерпінням чекаємо, коли почнеться 1 вересня і наші дітки переступлять поріг нової школи. Заклад буде опорним, тому до нього довозитимуть дітей із десятка найближчих сіл громади і не тільки. Діти 2 населених пунктів Городоцької ОТГ також будуть відвідувати школу у Сатанові. Курівка приходить, Борщівка вже навчається в нас, 16 дітей і ще має підійти десь 5 чоловік, вже в початкові класи. У селі Черча Чемеровецької ОТГ завершили ремонт садочка. Цього року там приділили увагу саме зовнішньому вигляду. Встановили відмостку, відремонтували цоколь та облаштували плитку на сходах. Усі матеріали закупили за кошти селищної ради. У Новоставецькій ОТГ ремонтують заклади культури. Підрядники завершують ремонт у Човгузівському будинку культури. Кошти на його оновлення передбачили з місцевого бюджету. Працівники вже завершують встановлення електричного опалення. Заміна підлоги йшла в Човгузів. Покрасили стіни, всі пошпакльовані, покрашені. І закуплені стільці на 200 з копійками тисяч. Нові стільці, м'які. Це були усі новини громад на сьогодні. Більше про життя околиць нашого краю розкажемо у наступних випусках.